Село Таранівка із населенням близько 5 тисяч жителів вже давно потребувало дитячого садочку. Ініціатором створення дошкільного навчального закладу стала обласна адміністрація та особисто губернатор Юлія Світлична. На відкритті дитсадку побували і наші журналісти. В селі Таранівка Зміївського району справжнє дитяче свято. На території нового садочку «Ромашка» сьогодні малечу чекає безліч розваг. Нарешті батьки цих малюків дочекались відкриття дошкільного закладу в своєму селі. Приміщення двоповерхової будівлі розраховані на 120 дітлахів. Пустувати групи точно не будуть, розповідає директорка. Дітей в населеному пункті багато. Всі групи набрані вже, в деяких групах менше дітей, в деяких більше, але садочок нам дуже-дуже потрібен. У нас 6 вихователів, всі з гарною освітою, всі добродушні, всі щирі, всі україномовні, всі розумні. Дитячого садка в Таранівці не було з 97-го року. Відтепер, розповідають батьки, відкриття дошкільного закладу дасть можливість для ще більшого розвитку дітей і полегшить щоденну працю їх матусям. Я все время сидела в декрете, теперь вот собираюсь тоже выйти на работу наконец-то. Потому что вылетать было очень далеко, ну, неудобно очень ездить, поэтому мы вот сидели дома. Возили дітей і в першотравневе, і в бірки. Автобуси ходять не часто, тож долати щодня по кілька кілометрів на громадському транспорті. В сусідні села інколи буває непросто, розповідає Оксана. Нам 3,5 роки, ми вже дуже чекаємо дитячий садик, тому що їй скучно. До садочка донька Оксани, як і інші дітлахи, піде вже з нового навчального року. Готовність закладу приймати дітей перевірив заступник голови Харківської облдержадміністрації Анатолій Бабічев. Всі приміщення мають сучасний ремонт, обладнані новими меблями та всім необхідним навчальним матеріалом. Кухня, пральня – все облаштовано новітньою технікою. Когда мы приехали сюда в 2015 году, была одна коробка, то есть вообще ничего не было, ни окон, ни дверей. Тогда было принято решение о том, чтобы возродить и восстановить этот садик. Обращались к Юлии Александровне Светличной, сельский совет сделал проект, прошли экспертизу, обратились к губернатору, нас поддержали, было выделено, как я уже сегодня сказал, 11 миллионов. Это довольно такая внушительная сумма. Всі без винятку діти Харківської області повинні мати однакові можливості для розвитку та навчання, вважають в обласній держадміністрації. Тому для губернатора Юлії Світличної галузь освіти та, зокрема, дошкільної освіти – пріоритеті. За 2 останні роки ми змогли в області відкрити нових 3 тисячі місць в дитячих садках. На цей рік, 2019, більше 1,5 тисячі. Я думаю, що ми із задоволенням виконаємо цю обіцянку, ці плани, тому що Юлія Санна поставила таке завдання. Коли ставиться таке завдання, то знаходяться і ресурси. Відкриття дитячого садочка – значна подія для місцевих. Втім, до кінця року тут планують відкрити ще кілька знакових об'єктів, серед яких амбулаторія. Голова області також обіцяє окрему увагу приділити збільшенню кількості місць в Таранівській школі. Олена Поличенко, Дмитро Позняков, Вечірні новини.